Моторошні кадри дорожньо-транспортної пригоди за участю позашляховика зафіксувала камера спостереження на Кайдакському мосту. На відео чітко видно, як джип на повній швидкості врізався в електроопору переправи. Удар був настільки потужний, що автівку повернуло і відкинуло убік на трамвайні колії. За попередніми даними, автотроща сталася 10 грудня близько 2 дня. Внаслідок аварії рух електротранспорту в обох напрямках був повністю паралізований. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. На місці події працювали правоохоронці та медики. Наразі причини та обставини аварії з'ясовують.